есть ты? Тикай, Иване! Тикай! Олексо, пусти! Пусти! Братчику, пусти! Пусти! Пусти, братчику! Пусти! Твої муки. Боже мій милосердний, сохрани мені хоч останню мою дитину, мого Іванка. Боже, хай буде ховати. Коники, бе! Чуєш, хлопчику? Бе! Нема овечки, нема овечки! Іванку! Бе! Іванку, ходи сюди, дитинко! Ходи! Не треба дивитися, то скажений. Не треба дивитися. Іди сюди. Навіки Богу. Церкви немає щезника, немає сатани. Сатана є серед людей. Он, бачиш, він Богу гроші віддає, а у бідної людини душу виймає.
Ви під церквою мали би сидіти, а не церкву йти. Найсказати і рідкості. Прошу, Донофрію, заклинаю тебе, Петрику, не треба. Це ж святе місце, Петрику, прошу тебе, люди добрі, допоможіть, Боже мій. Шлявний страх. Онуфрію, відплати. Уб'ю. Відплати їм. Вони образили нашу родину, Онуфрію, скоріше. Забирай мерщий дочку. Марійко! Сонечко, моя, де ти? Марійко! А дочка на неньку, брате, сестро, прохожає, нічкою темненьку, крові воду проливали. Нічого, в мене є друге, має ліпше. Нині купили мені нову запаску, постали і мережені капчури. Я ще обую файно, та й буду дівка. А я вмію грати в танцівку. А чого ти б'єшся? А чого коло нашого возу стояла? А чого твій батько б'ється? А не мій перший почав. Твій. Братчику, мій дорогий, на коті нам не жив, на коті свого Іванка не жив. Братчику, мій дорогий, на коті тільки діточки залишив. Братчику, мій дорогий, як тебе ворога світа зігна, віку дітей біхта, розмотнули. Ей, где ты лишь на свете жертвы, а те уже на коте свою далечку лишил. Ей, сестрику нас любит, ей, братчику мой дорогий, ей, сестрику нас всех засмутил. Ей, сестрику нас всех засмутил. Боже, чому? А на худібку загиб! Стій! Не бійся! Як ти звати? А тебе звуть Іванко. Звідки знаєш? А я кутаю жовтаню і голубаню. Хімка в нас муку вкрала. Яка? Та що відьма. Боже, пошли на них чому, а на худібку загибель.
прибігла з полонинки біла, я овечка, люблю тебе, файна любко, та й твої словечка. А як буду до вивчі реки білі, вивці пасти, буду до моєї співаночки за кресані класти. Ой, кувала ми зазулька, та й колопотічка, а хто із клас співаночку Іванова Марічка. Високої полонини вітер повіває, там Марічка Іванкові вівці заверетає. Співаночки мої милі, де я вас подіну? Чи може вас, співаночки, горами посію? Іве, чуєш? А чому б не чути? А чую. То невидима сокира. Іве, я боюсь. Хе, боїся, бач коза. Де? Іве, ти куди? Де мої кози? Де мої кози? Іве! Thank you.
що, моя Марічко? Чи будемо ми в парі? Як Бог дасть. Велику злість має рідня наша. Нічого, Марічко. Скажу мамі і заберу тебе до нас на кичерю. О, мой, Іванку. Не журись. Не журись, моя солодашко. Марічко. А чуєш? Ти до мене. Що ти, Іванку? Що хотять, а ти будеш моєю. Чуєш, Марічко? А чуєш? Ти кажеш, Марічко. Марічко. Що з тобою, моя солодашко? Най стане пусткою хата Гутенюків, як і моя. Най, як і моя, згине їхня худоба. Іванку, вони знищили наш рід, а ти... Мамо! Легеню ти мій. Думала я, що не будеш ти газдою, а підеш у найми заробляти на хліб. Синочку. Мамо. На кого ж ти мене залишаєш? Тримайтеся, мамо. Най буде так, най. Благословіть в дорогу. Щасти. Щасти тобі, Боже. Господи. Охрани, заступи сина мого Івана і пом'яни душі дітей моїх, Михайла, Данила, Анни, Василя, Миколи, Олекси,
Отче наш, іже і си на небеси, да святиться ім'я Твоє, да буде воля Твоя. Хліб наш насушний даш нам днесь. Слава Ісу! Навіки слава Богу! Слава Ісу! Навіки слава Богу! Щаслава Іванку! Дякую, пані! Щаслава тобі, Іванку! Дякую! А як спала Марічко? А як спала Марічко? Добре, як ви? Іва! Марічко! Поті-поті при поточі солома горіла. Приди-приди, Леніну, я все розгоріла. Ідеш, Іванку? Іду, Марічко. Така вже доля. До зими вернуся. А ти чекай. Нашої сила зволіла ти на головоньку. Прийди, прийди, ледірєку, хоч на годиноньку. Іванку, а вночі я буду дивитись на зірку, що над полониною, і ти дивись теж. Добре? Добре, Марічко, будемо дивитись обоє. Ой, добра ніч, файна людко, добра ніч, добра ніч. Бо я іду в полонянку по овечі на ніч. Та я піду в полонянку, у ту старостаю, та я літо літувати, де собі гадаю. Марічко! Слава Ісу Христу! А чия ти, дівчинко? Хутинюкова. Ой, яка ти файна, Марічко. Ой, яка пишна, Марічко. Марічко, Марічко, а їй же ти дочок. А що в тебе тут киває, а? Далі могай! Далі!
Лазо! Пригонять нам худібку. Аби Господь Біг допоміг восени віддати її людям. А чий будеш, легіню? Петра Палічука, з Криворівні. Прийшов до вас проситись в найми. Може, приймете? Буду робити, що скажете. Себе й не жениш, високі безкиди. Питає вітер Чорну гору. А Чорна гора відповідає, бо зелена полонина за мене не піде. І стоять вони отак обоє, од вік віку. Милуються красою, а поженитися не можуть. Тільки вітер їм співаночки носить. Не знаю. Бай не жениш, високий безкиде. Зараз
Слава Ісу! Як ти сноті розумієш, була прийшла та пригодила. Ні, я за Ганна, я завжди була. І брензи прийшла. Ай, Катя, брензи? А ви дамо брензи для бабу? Мико, що це? Вона викинула на берег. Та на берег там лежить. Мико, хоч ти скажи правду. Що там? Внизу. Мико! Марічко, Марічко, якісна. Та як я все утопила, як ти така ця молодянька утопила. Я б мамка не знаю. Дитинка моя. Малюк. А ну, Брюшу, кай нашу донечку. Зажди там, зачекай поразку. Марічко, я знаю. Ей, Марічко, я знаю.
Марічко! Катя, молодянька, ту! Мамка, де ти, злодєчки? Ей, Марічко! Ей, Марічко! Ей, Катя, грудька, ту слезе! Дєтки, ту слезе! Файно, дякую. Як буде час, то обов'язково прийду. Дмитре, приходь до мене на свят вечір. Ну, заходімо, хлопці. Щасливої дороги вам, Газди, щасливо. Іване, не загаси вогонь. Він сам повинен згаснути. Не знаю самий. Дякую.
А я дуже Юдо. Добрий день, Марічко. Юдо, а школи чули, як я у Палічука там все стану? А що там? А ви бачили Іванка отам під скіно, який стоїть? Іванко. І господи. Який файний лядінь був. А зараз такий нещасливий, заросле, пирвання, таке нечисте, таке гідо старий. І господи. Дивіться, яка там господарка була. Хата валеться, чисто валеться. Усьо вимерло, гідю на храму били. Нікого він уже не має тепер. Я чула, що то ви продало й худобу, гаду, що лиш от навівся. Так, так. Та й то приїхав якийсь богачий з Буковини, та й то овечку продає тут овечку. Ото-то. А ти проходи, Іванко, що війни, Юдо, Юдо. А то, що війни, а то й Іванко, та й війни. Та то не похоже на людину, і господи, люди, що сонце стало. Тіля дінь був з нього, тепер подивіться. І боже, люди, та дорого. Обірвані ніші сляди. І господи, люди, та дорого. Кого він тепер себе тулі, сидять як сиритка. Ой-ей. Так ви дуже, батьку. Добрий гвет, Дмитрику, як ти гості, витки ти йдеш. Іду з кутів. Я пішов до цього вермена купця, продав йому ведру та й куницю, купив собі перцю та йшов вже звідти додому. І ви знаєте, отут на Жидівському кладбищі я бачив Івана Палічика. Знаєте? Знаю. Він там яму якусь копав. І що така страшно було тебе, що з ним трапилось, я не знаю. Ти знаєш, Фінку, Дмитрику, що я тебе буду просити? Аби це ніхто в світі не знав, бо це встидно, це його любов до цього довела. Боже, весна се зачинає, сонечко так файно гріє, леді пливуть по ріці. А де ж той наш Іван? Хто йому сорочку випере? Хто йому їсти зваре? Хто його до людей приверне? Ой, Боже, хата порожна стоїть. Прийшов би, ми би йому все помогли. Ой, Боже, до чого його та любов довела? Мене стара хата завалилась, і я продала корову, наймила Івана Палічука сироту, аби мені побудував хату нову. Іван у мене робить, та й робить цілий місяць. Та й думає, бідний, та й не знаю, чого думає. Я усе питаю, Іван сказати не хоче. Я принесла Іванові двечору їсти, Іван їсти не хоче, але сів та удрембує, грає та й думає. Ходила, Марічко. Краснує люди попа. А чого? Носила кавалок солонини, коновку гуслінки, аби запечати гриб моєму синові Дмитрикові. Та й виділа там Івана. Котрого? Палійчука. Ей. Красив гантуси, робив хрест, я не знаю. Така я не задоволена, що я пішла. Така студінь була, я була в кожусі, в сардаку, і то змерзла. А він, бідний, такий обірваний був. І тут така була студінь, і в Жев'ю, і в Криворівні. І цього року люди вчені говорять, що така буде студія, що все померзне. Стиляйте столи та все скатерть.
дідко, лачі з ярої пшениці, радуйся. Добре, добре. Як ідя в глада дітей? Ой, набувалася з хлопцями. Знаєш, ми тут з мадярськими. Та, з мадярськими. Ти знаєш, як на світі вечір мадяра, який ми приїхали, як ви на пелі. Ой, пелі та гуляли та колідували з хлопцями. А ти виділа того Івана, що стоїв в колокасі? Ні, та дя не виділа хлопця. А правда, фай. Ні, на що ти вам дався? Горілки, дала свічку, дала яблучком запустити, він такий, а, то поїли Івану, що вам не допомогти, я не знаю, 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 а то з позору у нас усіх ми такі файні хлопці, мати пели, набувалися. А хіба тобі наші хлопці? Стоєм, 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 yeah.
чудова дівчинка, Іванку, правда, що тепла? Куди твоя мамка жила, туди краще тебе вимила, як ми. Ти скоро до полагні, підеш у старості, будеш мати свою жінку. Нате ручничок, то файно повтираймо Іванка. Бо Іванко вже се збирає у файну дорогу. Іванко йде у старості підем до полагночки, митя файно Іванка. О, так, повитираємо, файно його вгінемо зараз. Йде до полагні, буду собі файно жити, до нас у гості прийдуть. О, так. Приїде, звідки ми не приїде.
Чорнокнижники, планетники, потопленики, лиха година. Будьте ласкаві, приходіть до мене на ситі страви, на пахучі горілки. Я вас заклинаю, аби ви щезли і ніколи не з'являлись. Іване, вечеря готова. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. Господи, допусти до вечері. Допусти до вечері. Душі зниклі безвісті. Душі зниклі безвісті. Дорогами покалічені. Дорогами покалічені. Водами потоплені. Водами пото. Потоплені. Водами потоплені. Пречеста діва породила сина, в яслах повити, поміж бідняти. Почив на сіння Бог не обрати. Палати! Де моя дитина? А де моя дитина? Де мої кози? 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 Пришла. Mm.
Нема нікого. Спи. Господи, святий Юрію, приверни знову до мене Івана. Дай мені щастя, дай мені дітей здорових, хлопчика це дівчинку. Господи, дай мені так. Чого витрощився? Не видів. Не такої, як ти, Палахночка. Бігом, ніколи не видів. Відчепіть від мене! Де ходиш, газдини? Видиш, шкода. Слава Ісусу Христу, дорогі господарі! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амен. Я вас, хмари, громи і громовиці, я посилаю вас на ліси і води. Тут у вас немає сили, немає сили, немає сили, немає сили, немає сили.
немає. Немає сили. Немає. Немає сили. Немає. Немає. Гей! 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 Посилай вас, дитинського іржання не чути, куди ворона не долетить. Згиньте, згиньте. Що з тобою, Юрчику? Нічого, Палагночко. Я відвернув бурю. Іди до мене. Я хочу спокій. Юрочко. Велике слава Богу! Вуйко! Вуйко! Слава Ісусу! Хоче любити, прийде Дмисо Волошино до баби ходити. О, браті, товаришу, туришу, туришу, прошу тебе, не зраді мене любий, товаришу. Хай не каталю, бабу, я їх занявбаную.
Вечно день поклони б'ю, п'ятницю разу. Бідашко солоденька, чічко розмаїта. Коби месе полюбили, ході на саголіта. З чорного Рафаїла гора не треба йорати. Уна хлопці виховує їх. Господи, ми в осарню, та господи Боже. Твоє юбки висла, бо сілечку вас поможе. Лула, світ застала сонця не видати. Хорошо, любка. Діва! Коли сюди? Людина помирає. Любчику. Юрасику. Співай, Іваночку, якої умієш,
А я тобі заспіваю, що не зрозумієш. Ой, кажи мені, дівчиночко, де мій розум діла? Чи в березу, чи в тополю його завертіла? Ой, як місці поюбили, сухі дуби цвели, а як місця залишили, зреки пов'єли. Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта, коби меси полюбили хоч одного літа. Згадай мене, Іваночку, два рази на дміну, а я тебе і згадаю сім раз на годину. Солодкої, як ліночки, вже опал світоча, ми ся двоє полюбили з маленьких діточок. Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марічко, забути не можу. А чи будемо ми, Марі? Судує праведник, скончавшихся душу, раба твого Йоанна, спаси упокой, сохраняй блаженної жизни, я ж у тебе чоловіку любця, упокоїши твоїм, Господи, їже всі святі твої упокоюваються, упокої душу, усопшу раба твого Йоанна, яко єдиний чоловіку любець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ти єси Бог, щось дяко хрест, погано співає. Ти для всякої йому порцію горілки. І у тих раз рішими, самі душу раба твоєго упокой. І нині присно. Вічная пам'ять. Нема Помер наш Іванчик, помер. На кого ти мене залишив? Дорогі дяти, нас не ще.
Послухайте, челіде, що я собі тепер пригадав. Ми колись з Іваном вівці пасли, а він мені говорив, як я помру, щоб мене поховали в тім білому бранню, що я колись парубкував. Мене то дуже здивувало, що він, бідняга, таке говорив.